Вінницькі ліцеї готуються приймати учнів і облаштовують укриття. Поки не розпочалося навчання, сюди спускаються мешканці сусідніх будинків та працівники найближчих магазинів. За потреби перечекати небезпеку тут можуть понад 1000 людей. За стандартами облаштували місця для сидіння, є питна та технічна вода. Приміщення з гарним освітленням, вентиляцією і вбиральнею. Обов'язково в укритті мають бути і аптечки. Благодійники ЮНІСЕФ передали навчальним закладам громади 300 таких. Всередині бинти, рукавички та деякі ліки. Там, де є укриття, а із 44 закладів загальної середньої освіти в 30 є укриття, цих аптечок було передано більше. Наразі проходять курси для підготовки до медичної підготовки наших працівників, щоб люди знали і вміли, як користуватися і що за потреби треба використати.